Что сегодня появилось такое информационное сообщение, что президент Украины Владимир Зеленский в ходе визита в Великобританию провел неафишируемую встречу с главой МИ-6 Ричардом Муром. Пишет «Зеркало недели» со ссылкой на источники. Источники издания сообщили, что именно Муру правительство Британии поручило донести Зеленскому месседжи, которые по ряду причин не хотел озвучивать премьер-министр Великобритании Борис Джонсон. А именно такие месседжи: атаки украинской власти на антикоррупционные органы в Украине и стремление офиса президента взять под контроль САП, НАБУ, офис генерального прокурора, а также судебные инстанции и так далее, а также ситуация на востоке, действия России и окружение Зеленского. Пани Соломія, вот что это значит? Как это понимать? Как вы это понимаете? Ну, ви знаєте, це просто коли говорять інколи батьки з дітьми вже натяками, не натяками, толерантно, те з терпінням і так далі. А це вже, мені здається, прямим, грубим тоном пояснили людині, що якщо він плутає зовнішню політику і внутрішню політику державну разом з своїм кварталом, то, очевидно, на нього чекають певні наслідки. Тому що політика України, зокрема, стосується і безпекового цілого сектору, а не лише Східної Європи, а Європи в принципі. І оскільки британці наші партнери, і тим паче стратегічні партнери, мені здається, що це жорсткий і чіткий дзвіночок про те, про що треба Зеленському подумати і на що звернути увагу. Коли ці речі вже є настільки публічними, тим паче вилазять вже в новини не лише британські і українські в тому числі, де грубо президенту говориться про речі, на які йому варто було звернути увагу як президенту, то мені здається, що це це навіть не просто такі от шкільне завдання, а це дали зрозуміти президенту України, щоб він не забув, яку він позицію займає і на яка на ньому відповідальність. Давайте подключим к нашей беседе сейчас еще Георгию Туку. Он с нами сейчас на прямой связи нас слышит. Экс-заместитель министра по вопросам временно оккупированных территорий. Пане Георгию, витаю вас. Доброго дня. Доброго дня. Давайте сейчас вместе послушаем, что говорится в сообщении «Зеркало недели», и продолжим нашу дискуссию. Раніше тему найближчого оточення президента на переговорах з главою української держави підіймали американці, але їх кейс був тиском на владу. У разі ж британців це було попередженням. На той випадок, якщо Зеленський не до кінця усвідомлює дії людей, з якими його асоціюють. Пане Георгию, как вы считаете, какая репутация сегодня Украины в глазах британских властей, учитывая, что глава их разведки Мура не так часто проводит переговоры с лидерами других государств? У мене таке відчуття, що це вже майже останній крок, на який здатна була британська спецслужба для того, щоб спробувати, принаймні, попередити Зеленського про те, що відбувається навколо нього. Мова йде про абсолютний реванш проросійських сил за сприянням президента діючого Зеленського. Попри такі кроки з боку британської розвідки, в мене є стійке відчуття, що сам Зеленський не те, що не відчуває загрози, а він просто як людина ментально малорос, він не сприймає реальність як діючу загрозу. І тому, на жаль, з моєї точки зору, всі ці попередження, вони не матимуть реальних наслідків. Примечательно, что на этой встрече не было главы офиса Андрея Ермака, хотя он был в составе украинской делегации в Британию. Пани Соломія, как вы считаете, с чем это связано и могла ли речь идти о главе офиса президента на встрече? Я не виключаю, що мова могла йти про нього. І, в принципі, мені здається, що саме цей меседж, який стосувався оточення, в першу чергу корелювався з персоною, яка займає посаду голови Офісу президента. Тому, очевидно, можливо, попередили про те, що він і не був присутній на зустрічі. Але ви знаєте, тим не менше, це не означає, що інформація не циркулює. Єрмак присутній на багатьох інших зустрічах, тому, власне, це один з сигналів. І мені здається, що це останнє китайське попередження зі сторони Британії для того, щоб Україна була обережніша в своїй політиці, президент в першу чергу.